мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я вам хочу запропонувати приготувати ось такий дуже смачний, ароматний та освіжаючий напій, який стане справжнім спасінням у літню спеку. Для нашого освіжаючого напою нам знадобиться 2 апельсини, 1 лимон, гілочка м'яти, все я це вже добре вимила і просушила, також нам знадобиться цукор, тут беріть до свого смаку, я взяла 150 грамів, а також 3 літри холодної звичайної питної води. І для початку нам кастрюльку із водою потрібно поставити на плиту і довести її до кипіння. Поки підготую апельсини, їх мені потрібно буде нарізати невеличкими шматочками. Ось цю частинку обов'язково слід прибрати. Буду нарізати. Як у мене будуть кісточки в апельсині, то їх також потрібно видаляти. Як апельсини я порізала, беру занурювальний блендер і пробиваю все до однорідного стану. Така в результаті вийшла в нас апельсинова маса. І для більшої зручності із м'яти я обірву всі листочки. Вода у нас вже закипіла. Сюди перекладаю апельсинову масу. Одразу додаю цукор і також м'яту. Все перемішую і даю ще раз закипіти, після чого прибираю кастрюлю з вогню. Кастрюльку я прикрию кришечкою і залишу так настоятися на 20 хвилиночок. Ну а поки я видавлю сок із лимону. 20 хвилин минуло і нам знадобиться ще одна каструлька, ну або будь-яка інша відповідна ємність, і на неї потрібно покласти ситечко. Нам потрібно всю нашу рідину пересідити. Тепер сюди ж проціджую лимонний сік. Перемішую, після чого наш напій практично готовий, лишається його лише добре охолодити. І ось такий яскравий та освіжаючий напій у нас вийшов, залишається розлити його по склянках. Можемо насолоджуватись. А я наразі всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди. І зустрінемось з вами в наступних відео.